я залишився один. Якщо мої біди якось пов'язані з появою чорного чоловіка, я придушу його власними руками. Хто він? Що йому від мене треба? Звідки він з'явився і чому може передбачати, що станеться далі? Я вже давно втратив контроль над ситуацією. Я просто намагаюся не втратити себе. Але, схоже, втрачаю. Якби не підтримка Віри Іванівни, я взагалі не знав, що робити. В офісі кожен стілець нагадує мені про моїх втрачених колег. У вас відчинено. Доброго вечора. А я до ворожки. Еліни немає, вона поїхала у справах. А ви? А я її помічниця Зоя. Дуже приємно. Зоя, як же? Я ж до вас самих Миколичів їхала. Ой, ну, то приходьте завтра о 10. Ні. Завтра неможливо. Це неможливо. Мені терміново треба зв'язатися з моїм покійним чоловіком. Бо вже 40 днів, як помер мій Петя. А завтра він відійде до світу іншого. Будь ласочко, я вас благаю. Ой, я б хотіла вам допомогти, але... А що, якщо ви з ним зв'яжетеся? Та ні, я не маю права. Зоюка, залитися моя. Благаю, я ж нічого не пожалію для вас. Нічого не пожалію. Я ж жодного сеансу спіритизму не проводила. Тільки дивилася. Ото добре. Ото добре, що дивилася. Значить, це вийде? Добре. Сідайте до столу. А я поки що вікно відчиню, щоб дух міг увійти і вийти. Увійти і вийти. Увійти і вийти. Увійти і вийти. Так. Фото принесли? Ні. Я ж не знала, що треба фото. Погано. Так, що ж робити? Тоді заплющіть очі і уявіть свого Петра. А, добре. Не ходи, не броди, до нас з того світу прийди. Спотойбіччя явися, на нас не гнівися. Дух твій прикликаємо, говорити маємо. Що відбувається? Поки що не знаю. Дивіться, там світло, світло! Вася, це ти? Покійний чоловік Еліни, ой, лише. Який ще Вася? Не потрібно мені нікого Васі. Мені Петя може. Твоїм Петю потрібно поговорити. Ай, ти геть! Іди! Іди! Це ж талісман магічний, з ним не можна так. Покликали мене, а потім проганяєте. Тепер я нікуди не піду. Доброе утро, Андрюша. Доброго ранку, Віра Іванівна. Як у вас справа? Хорошо. Доча приїжджає, Катюня моя. В неї скоро день рождення. З внучком ми так довго не бачилися. А вона мені такий сюрприз, так що буде у нас гулянка така весела. Це чудово. Угу. Вірочка Іванівна, так як ми з вами вже залишилися вдвох, погодитесь взяти участь у розслідуванні? Тьо, Андрюша, напугали. Звісно. Ви ж знаєте, що для вас я на край світу. Ну, чесне слово. Я вас і не сумнівався. Так. Отже, до нас звернулася Зоя Кандибко.
Вона випадково повернула з того світу покійника. Чоловіка дуже сильної відьми, Еліни Хижої, Василя. А як це вийшло взагалі у неї? Зоя провела сеанс, хоч і не мала права це робити. Клієнтка Ніна, яка дуже її про це просила, забула фото покійника, якого хотіла заговорити. А Зоя, в свою чергу, не прибрала з кімнати фото покійного Василя. І тепер Василь повернувся з того світу і являється в образі кота. Говорить голосом Василя, а у Еліни, з медичної точки зору, у неї алергія на котів. Саме так. Але однією алергією все не закінчується. Хоча Еліна почала просто задихатися. Кіт нападає на жінок. Зої він ледь не видряпав око, а Ніні подряпав обличчя. Прямо якийсь дикий кот-баюн виходить. Хто? Ну, Андрюша, тільки не кажіть, що вам сказки в дитинстві не читали про кота-баюна. Кіт-баюн дуже огромного розміру падлюка. Ну, в принципі, глазами він убивав людей. Но якщо лапи в ход пускав, то смерть. Ну, розумієте? Я завжди говорив, Віра Іванівна, що ви просто кладязь цінної інформації. Так, я поїду до Ворожки, треба встановити камери спостереження. А вам пропоную поговорити з Ніною. Обов'язково. Андрюш, я ж не просто так про день рождення Катюні сказала. Приходьте до нас у гості. Зробіть мені такий подарок. Завершимо справу і, звісно. Так, а я швидко переодінуся. Ви мене внизу подождіть. Я навідався до будинку Еліни. Ворожка саме приймала чергову клієнтку, тож я вирішив поговорити з її помічницею Зоєю, яка і провела той невдалий спіритичний сеанс. Жінка була наляканою і засмученою, а її обличчя вкривали подряпини від котячих кігтів. Зоя розповіла, що вже місяць працювала асистенткою Ворожки, але до випадку з Ніною сама ніколи не проводила магічні сеанси. Мені потрібні були гроші. Мій Олесь, мій син, він дуже хворий. А що з ним? Синдром полісистемних пороків розвитку серця. І йому потрібна операція. Я сама це все тягну. У мене немає чоловіка і ніколи не було. Зрозуміло. Тим часом Віра Іванівна зустрілася із Ніною, яка була замовницею фатального спіритичного сеансу. Жінка розповіла моїй помічниці подробиці того вечора. За словами Ніни, вона записалася на сеанс до Еліни, аби побачитися із покійним чоловіком до того, як його душа відлетить на небеса. Однак, коли прийшла на сеанс, побачила лише помічницю Ворожки Зою. Та спочатку відмовлялася проводити магічний обряд, але Ніна вмовила її, заплативши велику суму. Щоправда, Ніна не взяла фото свого Петра. І це було фатальною помилкою. У кімнаті Ворожки стояло фото її покійного чоловіка Василя, який помер місяць тому. Тож під час обряду саме він прийшов з того світу. Привид почав погрожувати жінкам. А коли Ніна у шоковому стані почала кидати у покійника все, що потрапляло їй під руку, у мерця випадково влучила магічна статуетка чорного кота. Тієї ж миті дух Василя перетворився на магічного кота і почав гучно муркотіти, гіпнотизуючи жінок. Ми утямилися, а кота вже немає. Я ізвиняюсь, а про що ви хотіли поговорити з Петром? Незадовго до смерті Петра я дізналася, що він мені зраджував з іншою жінкою. Ай-яй-яй. Ми розсварилися, не розмовляли. А потім в нього інсульт. А з ким вам ізміняв Петро? Я не знаю. Але я знаю, що якби Еліна була вдома і сама провела обряд, я б поговорила зі своїм Петром. Я ж домовлялася про зустріч, а вона мене підвела. Стерва. Її всі не люблять, кажуть, зла.
Дар сильний, а сама зла. На неї багато хто зуб мав. Вона ж зі всіма сварилася. Сварилася з чоловіком, із сестрою, із сином. Сестрою і сином, кажете? Так, діточка, я вас дуже попрошу з цього міста поподробній. Сестра і син. Ви не знаєте, де їх можна знайти, як звати? Ну? Я продовжував спілкуватися із винуватицею появи духа Зоєю. Скажіть, можливо, у Еліни є незадоволені клієнти або просто недоброзичливці? В нашій справі завжди бувають незадоволені. Народ у нас такий. За 3 копійки. Хоче зцілитись, кохання знайти і чудо побачити. Доброго дня, я Еліна. Вітаю. Але справа не в цьому. Сідайте. Справа в тому, що Зоя не вберегла магічну статуетку. Ну, я ж не знала, що вона її вхопить. А це що, була якась особлива статуетка? Так, це магічний оберіг у вигляді чорного кота. Кожна ворожка повинна мати чорного кота, але в мене на них алергія. Тому я заговорила собі статуетку. Там клієнтка вже пішла. Піди, прибери так, як слід. І ще. З покійниками не можна обходитися би як. Інакше дух мерця прив'яжеться до того, хто його викликав, або до того місця, де він жив, і все. Життя не дасть. Опинившись у кімнаті, я на власні очі пересвідчився. Дух із статуетки не витвір уяви жінок чи галюцинація. Просто посеред кімнати сидів чорний кіт. Він дивився на усіх розлюченими очима і промовляв погрози. Не буде спокою. Вас з собою заберу. Муркотіння кота наче заворожувало. Я хотів схопити тварину, але не міг поворухнутися. Аж раптом з полиці над каміном впало те саме фото покійного чоловіка ворожки Василя. Вогонь розгорівся і почав розповзатися по кімнаті. Ми утрьох мовчки дивилися на пожежу, немов загіпнотизовані, і нічого не могли вдіяти. Мені здавалося, що я бачу поганий сон, хоча я розумів, що не сплю. Пожежу у домі ворожки Еліни зупинили пожежні, яких викликали сусіди. Якби нас не витягнули із палаючої кімнати, ми б загинули. Скоро син мій приїде, а в домі таке. Ой, було б зараз за що переживати, чесне слово. Ваш син все одно тут ніколи не зупиняється. А якщо Василь з по той біч знову прийде? Він же би хоче мене з цього світу жити. Андрюша! Андрюша, що случилося? Спокійно, Віра Іванівна, все добре. Як серцем біду люту чуяла, а? Все, заспокойтесь, Віра Іванівна. Познайомтесь, це моя помічниця Віра Іванівна. Здравствуйте, дами. Аліна, скажіть, а хто у вас був на прийомі перед тим, як з'явився містичний кіт? Ну, клієнтка. Ну, хто? Ім'я, контакт. Так, може, Ірина? Ірина? Ірина, сестра Еліни. Я знайшла її телефон, позвонила їй. А вона мені так: я не можу зараз розмовляти, я вам потім. От курка драна, а? Так це вона з вами говорила по телефону, коли в мене була? Да. Язика свого не могла втримати. Того ж дня я зустрівся із сестрою Еліни Іриною. Жінка була під підозрою, адже саме після її візиту у кімнаті ворожки з'явився дивний кіт і спалахнув вогонь. Ірина не приховувала своєї неприязні до сестри. Сестра? Теж мені сестра. Трясь ціпів хопила. Знаєте, ваші слова можна розцінювати як... Погрозу? То будь ласка. Я, до речі, до неї приходила на серйозну розмову. Так, і про що ж ви розмовляли? Про кумасю мою Галю, якій вона все життя зіпсувала. Ірина розповіла, що півроку тому у її куми Галини загинув чоловік.
Жінка чекала на першу дитину і уявлення не мала, що робити із бізнесом покійного чоловіка. На сеансі у Еліни вдова сподівалася попрощатися із коханим і отримати від нього пораду, як вести бізнес. Сподобіться явися, на нас не гнівися, дух твій викликаємо, говорити маємо. Я тут. Люби, ти тут? Ти чуєш мене? Так, це я. Твій чоловік. Продай частку бізнесу першому, хто зателефонує. У нашого підприємства борг перед бандитами. А потім виявилося, що Елька збрехала. Ніякого боргу не було, а бізнес Галина за безцінь продала. Вона через це зі мною спілкуватися перестала. А як ви гадаєте, хто може мститися вашій сестрі? Та хто завгодно. Хоча я й справді думаю, що це було щось містичне. Чому ви так вирішили? Коли я виходила з подвір'я Еліни, побачила велику страшну тінь. Котячу. Я спочатку злякалась, а потім навіть зраділа. Думаю, може, хоч з потайбіччя тобі, сестричко, хтось добряче дошкулить. Ніна Дякунова хотіла попрощатися зі своїм покійним чоловіком Петром. Проте під час спіритичного сеансу із потайбіччя явився чоловік ворожки Василь, який перетворився на містичного кота Баюна. Тепер дух у тілі кота намагається вбити Еліну. Дивіться далі, як насправді кіт Баюн з'явився у домі ворожки. Цей кіт був великою падлюкою. Унічтожав огнем і водою. За що Еліна хотіла жити зі світу свого чоловіка? Прокляну. Таку чорну порчу напущу, що пошкодуєте обоє, що народились на цей світ. Чим закінчиться зустріч Віри Іванівни з містичним котом? Купись. А також, чому Натусіку стало зле від погляду на онука Віри Іванівни? Все нормально? Що таке? Що таке? Далі ще цікавіше. Прямо не знаю, це навіть не твій день рождения, а мій праздник. Ти мені такий подарок устроила. Сушечко мій, сладенький. О, добрий день. У нас гості сьогодні? Да, приїхала доця, скоро ж іменини. Ждемо кумасю, щоб ключі їй отдати. Тому що Катя ще не була на новій квартирі, не знає, куди їхати толком. А кума їх проведе. А чому ви самі не можете їх відвести? Навіщо, щоб їх відвозила Натусик? Андрюша, потому что у нас с вами собрание. Работа прежде всего. А может чайку? Не-не-не, дякую, дякую. А печенюшку? Мои хорошие. Кумася! Кумася! Ой, Боже. Доброго ранку. Ей, ну іди сюди, моя красавица. Ой, привіт. Ти подивися, як Катюша. Катюша. Красавица моя. Боже, як же ми давно не бачилися. Да, рада. Боже, яка гарнюнічка. А чого така блідають? Ой, все добре, втомилась дорога. Натуся, та ти подивися, як же ж виріс мій Сашуня, внучок золотий, він же ж з мене ростом уже, а? Ой. Все нормально? Що таке, що таке? А ну присядь, Саша. Ні, все добре. Подожди, Саша. Тільки якось так неочікувано. Ну, Сашко. Що, Саша? Що не так? Та він на мого чоловіка геть схожий. Так у мене сочиняє. Давай, і не забувай. Скоро ж у Катюшки в моє день рождення. Ми тебе будемо ждати. Ні, я не зможу. Так, прекрати. Натуся, прекрати. Ми тебе будемо ждати. Давай. Ми підемо, так? Боже, стільки років минуло, а вона ніяк не може змиритися.
Давай, Саша, бери рюкзачок. Дома побалакаємо, да? Давай. Так. Все. До зустрічі. Чого Натуся ваша така засмучена пішла? Длинна історія, Андрюша. Кому праздник, кому горе. Для неї завжди день рождения моєї Каті – печальний день. А чому? Знаєте, ми з Натусею росли вместе. В школу ходили вместе, дивували вместе, заміж вийшли. А потім у нас щось з дітками не вийшло, і ми вместе пішли до ворожки. Знаєте, ворожка хороша була. Травок нам всяких різних дала, приворотів. Ми ж навіть в один день рожали. Тільки я родила мою здорову Катю, а Натуся мертву дівчинку. А потім більше в неї дітей на моє горе не було. Віра Іванівна, давайте ви зараз поїдете додому. Ви так давно не бачили доньку і онука. А по справі поговоримо завтра. Андрюша. Я зв'язався із сином ворожки Еліни Іваном. Він працював за кордоном і якраз на кілька днів прилетів до України. Тож ми зустрілися біля аеропорту. Хлопець розповів, що в нього були складні стосунки із матір'ю, тому він завжди зупинявся у готелі. А ви взагалі знаєте, що відбувається в будинку вашої матері? Так, вона мені дзвонила, я пізніше до неї заїду. Було видно, що Іван не дуже хоче розмовляти про матір. Але чому? Які таємниці були у цій родині? Зрештою, мені вдалося його розговорити. А які у вас стосунки з матір'ю? Розумієте, я не можу їй пробачити ставлення до батька. Іван розповів, як одного разу прокинувся серед ночі від сварки батьків на кухні. Ну, кажи, хто ця тварюка? Не кричи, дитина спить. Я не можу, вже не можу. Постійні сварки, скандали, претензії, контроль. Це не життя, це пекло. Я здоровий мужик, а серце не витримує. На, випий, допоможе. Відпусти мене. Ти собі когось знайдеш. Випив. А тепер послухай мене уважно. Підеш до неї, прокляну. І тебе, і її, і світу зживу. Таку чорну порчу напущу, що пошкодуєте обоє, що народились на цей світ. Вона сама тебе приведе до мене за білорученьки, але я тебе на поріг не пущу, чуєш? І сина не побачиш ніколи! Ніколи! А хто та жінка, до якої хотів піти ваш батько? Я не знаю. Ми з татом говорили потім. Він казав, що мав подвійне життя багато років, але не йшов, бо боявся втратити мене. А на що хворів ваш батько? Ну, тобто, які були проблеми з серцем? Не знаю. Він ніколи не був у лікарів. Мама казала, що медикам не можна довіряти. Зрештою, його серце не витримало. Віра Іванівна, щось сталося? Дочка приболіла. Трошки. Ну так, відведіть її до лікаря. А вона не піде. Мій характер. Каже, що до дня рождення в неї все пройде. Кстати, помните, ви приглашені. Так, так, Віра Іванівна. Буде хороший день. І Натусик мій прийде, внучок мій золотий. Да. Так, у мене є дещо по справі. Я розшукав Галину. Це та, яка бізнес свій через Еліну потеряла, так? Да?
Саме так. Вона продала квартиру в місті, приїхала в село, де живе її мама. І зараз вона на останніх термінах вагітності. Ні-ні-ні, Андрюша. Женщина на последніх неділях беременності мстити не буде, не до того їй. Я теж так подумав. Та й не схоже, щоб це робила Галина. Але Галина сказала, що свій бізнес вона продала чоловіку на ім'я Петро. Петро. Так звали покійного мужа Ніни. Фамілію вона вспомнила? На жаль, прізвище вона не згадала. Що ще? Я дізнався, що у Василя було хворе серце. Хворобу не діагностували, він до лікарів не звертався, а лікувався травами, які йому давала дружина. Інтересненько, тільки не кажіть, що жена його потихонечку травила. Я хочу зустрітися з патологоанатомом, який робив розтин і діагностував смерть Василя. Мені потрібно більше інформації. Кстаті, про інформацію. Я зібрала інформацію про кота. О, я бачу, ви підготувалися. Та це не я, внук поцуєтився. А знаєте, Андрюша, цей кіт був великою падлюкою. Він просто унічтажав всіх конкурентів. Відьом, колдунов. Унічтажав огнем і водою. Що ви цим хочете сказати? Що скоро у Еліни буде потоп. Пожаром він вже її попитався взяти, не вийшло. Версія, звісно, цікава, але... Віра Іванівна. Хвилинку. Так, Еліна, слухаю вас. Я зрозумів, не хвилюйтесь, ми виїжджаємо. В будинку Еліни знову з'явився кіт і влаштував потоп. Заводьте машину, Андрюша. Я скоро. Вже за 20 хвилин ми були на місці. Налякана і травмована Еліна сиділа у дворі. Жінка боялася зайти до будинку, адже дух померлого чоловіка ледь не втопив її у власній хаті. Я оглянув будинок. Камери, які я встановив минулого разу, було вимкнено. А у кімнаті я знайшов котячу шерсть. Василь приходить з потойбічей. Мстить мені. Злий він на мене. Ліна, ви вкотре кажете, що вам мститься Василь. Може, вже час дізнатися, за що саме? Я хотіла Василю помститися. І розказала, що я йому зраджувала. Ой, то ви зря, звісно. Я насправді хотіла йому зробити боляче. Це, звісно, делікатне запитання, але ви можете сказати, хто був вашим партнером? Толік. Це зведений брат Василя. Ані Ірина, ані Іван нам нічого про нього не говорили. Тому що вони були в контрах. Толік понапозичався грошей. Колектори його діставали. Він усі гроші просив. І до Василя прийшов. Василь дав йому, але він розраховував на більшу суму, от вони і посварились. А ще я Василю сказала, що Іван не його син. Еліночка, це для діла надо. Скажіть, а чий Іван син, а? Петра. Петро, це ж чоловік Ніни, він померлий. А, так це ви з ним отаку схему намудрували, щоб достати бідну, нещасну, беремчасту Галю, а? Василь дуже любив Івана, і це стало для нього ударом. Так, але в нього теж грильці в пушку. І він весь час бігав в сусідський гараж, зі своєю коханкою зустрічався. Я вся була як на олках. Гараж? Треба його оглянути. Виявилося, що у Еліни не було ключів від гаража, але я попросив їх у сусідів і пішов оглянути приміщення. Я відкрив замок, однак зайти усередину не зміг. Здавалося, що двері хтось тримав, або ж вони були зачинені на клямку із середини.
Я знову і знову пробував відчинити двері, але вони не піддавалися. Раптом мене накрили спогади. Я пам'ятав, що колись вже не зміг відчинити якісь двері. Я знав, що мені вкрай потрібно їх відчинити, але вони не піддавалися. Я відчував свою безпорадність. А ненависний, загадковий чорний чоловік насміхався з мене. Андрюша, що з вами? Чиш, це ж я, Віра Івановна, Андрюша. Так, все нормально. Де ж нормально, якщо на вас лиця немає? Я, ну, зостановилась з Катю трошки поговорити, ну, на секунду вас не можна оставити одного. Все гаразд, Віра Іванівна. Я бачу, як гаразд. Слухайте, Андрюша, а в мене до вас чисте ділове предложення. Давайте цей гараж обдивлюсь я своїм женським зорким глазом. Ви ж казали, що вам треба з цим, з експертом переговорити. От і получиться, що ми ускоримося, так сказати, два зайця вб'є. А? Так, так. Ви маєте рацію, Віра Іванівна. Точно все хорошо? Я поїхав на зустріч із патологоанатомом, який констатував смерть Василя, чоловіка ворожки Еліни. Я хотів пересвідчити, що чоловік помер не насильницькою смертю. Ні, отруєння виключено. Я добре пам'ятаю цей випадок. І чим же він вам так запам'ятався? Ну, під час зростину я з'ясував, що в нього була дуже рідкісна серцева аномалія. Я взагалі здивувався, що він так довго прожив. Його лікувала дружина, вона знахарка, ворожка, використовувала трави. Я у дива не вірю, але то було просто диво. Скажіть, а Василь міг жити і не знати про таку свою особливість? Це хромосомна аномалія. Так званий синдром полісистемних пороків розвитку серця. Не часто таке серце вдається побачити. А судячи з медичної карти, хвороба не була діагностована. Здається, я вже чув такий діагноз. Мій син дуже хворий. Синдром полісистемних пороків розвитку серця. Скажіть, а що може бути причиною такої хвороби? Ну, це спадкове. Василь народився з ним. І велика ймовірність, що він міг його передати комусь зі своїх дітей. І часто зустрічається така аномалія? Ні. Вони зустрічаються дуже рідко. Менше 1% від усіх серцевих захворювань. Я перепрошую. Алло, Зоя. Нам треба терміново зустрітись. Віра Іванівна оглядала гараж, у якому, за словами Еліни, Василь зустрічався із коханкою. На полиці у гаражі моя помічниця знайшла ключ, а згодом і замок, який цим ключем відкривався. Подошел ключик, подошел. Аж раптом зі сходу за щитком випала якась коробка. Дитина? Ну ні, що собі. Ай да Вася, я знеслася. От тобі і Вася подпольний. Мільйонер. Раптом Віра Іванівна почула зловісне мурчання. А за мить з'явився і той самий містичний кіт Баюн. Пекельна тварина насувалася просто на мою помічницю. Під час ритуалу Ніна Дяконова з переляку кинула у примару магічну статуетку.
тієї ж миті привид чоловіка-ворожки перетворився на містичного кота-баюна. Тепер дух Василя у тілі кота намагається вбити Еліну. Виявилося, що у Василя впродовж багатьох років була коханка. Також з'ясувалося, що син ворожки не може пробачити матері смерть батька. Дивіться далі. Куди зникла Віра Іванівна після зустрічі з містичним котом? А може той кіт Баюн і її на той світ забрав? Хто був батьком хворого сина Зої? А також чому донька Віри Іванівни опиниться на межі життя і смерті? У мене гемохроматоз. Частину печінки мені можна пересадити тільки від близьких родичів мама. Я не можу. Ми вже за крок до розкриття цієї дивовижної справи. Я знайшов Зою у кардіологічному відділенні, де лежав її син Олесь. Мій хлопчик. Він страждає за мої гріхи. Жінка відкрила мені свою найпотаємнішу таємницю. Впродовж 15 років Зоя була коханкою Василя. Вона народила Олеся, проте Василь не наважився піти із сім'ї. Однак пара постійно підтримувала стосунки. Василь допомагав Зої грішми. Олесь знав, хто його батько? Ні, звісно, ні. Ми боялися помсти Еліни. Вона здатна на все. Незадовго до смерті Василь сказав Зої, що хоче, аби Олесь нарешті дізнався правду про свого батька. Він сказав мені, що збирав гроші на операцію для Олесі і хотів їх віддати, але не встиг. Помер. І ви влаштувалися до Еліни, аби знайти гроші? І це теж. Але я хотіла зрозуміти, на кого мене проміняв Василь. І як вам працювалося у Еліни? Не знаю. Дивно. Адже я повинна була її ненавидіти. І спочатку так і було. Я грішним ділом навіть хотіла їй помститися. А от потім... Що потім? Ви знаєте, я також винна перед нею. Ой, зрештою, не лише Еліна зруйнувала моє щастя. Я, в свою чергу, також знищила її життя. Ой, ми всі винні. Після зустрічі із Зоєю я хотів особисто поговорити з Ніною. Можливо, Віра Іванівна щось упустила під час попередньої розмови. Саме з візиту Ніни до будинку Еліни розпочалася уся містика, і я мав до жінки питання. Але вона не відповідала на дзвінки, тож я вирушив до неї додому, у містечко Микуличі. Ви Ніна, а ви, я так розумію, Анатолій, зведений брат Василя. Так. Так. Вдома у Ніни та Анатолія, зведеного брата покійного Василя, я побачив, що хотів. Я отримав відповіді на більшість питань, які турбували мене від початку розслідування. Однак, щоб остаточно розкрити справу, я мав обговорити деякі деталі з Вірою Іванівною. Проте моя помічниця кудись зникла. Я поїхав до неї додому, проте і там Віри Іванівни не було. А може той кіт Баюн і її на той світ забрав? Боже! Містичний кіт! Я муркачу! Ніякий це не містичний кіт, це просто маленький чорний котик. І до того ж такий голодний, так бідний нявчав, що я опоздала, поки не накормила, так бідний кричав. Андрюша, полюбопитствуйте, що я знайшла в гаражі у Василя? Іди, мій малесень. От тільки чорного кота в хаті не хватало. Хороший котик. Хороший. А тепер я хочу вам показати
Фокус-покус, подождіть. Дивіться. Раз. Це Василь. Я хочу дещо розповісти. Отже, виявилося, що багато років Василь Хижий розривався між двома жінками та картав себе за те, що Олесь ріс без батька. Чоловік мріяв вимолити прощення, але боявся розмови із сином. Василь знав, що Олесь мріяв про чорного котика, тому купив такого сина на день народження, записав свою сповідь і вмонтував гаджет у нашийник тваринки. До дня народження Олеся ще залишався тиждень, тож Василь заховав кота від дружини, яка мала алергію на котячу шерсть, у гаражі. Разом із котом чоловік хотів подарувати сину гроші на операцію. Проте не встиг, адже сам помер від такої ж хвороби. Синку, я страшенно сердитий на себе за те, що був, мабуть, найгіршим батьком у світі. Але, повір, я завжди був поруч і спостерігав за тобою. І якщо ти пробачиш і дозволиш, я більше нікуди не зникну. Залишусь тут. А якщо захочеш, переїдемо до моря. Тільки скажи, і я вас з собою заберу. Я назбирав гроші тобі на операцію. Вони у старому гаражі, у електричному щитку. Прости мене, мій рідненький. Після смерті господаря кіт виліз із гаража і кілька тижнів вештався вулицею. Час від часу він приходив до будинку Василя, відчуваючи знайомий запах. Пошкоджений програвач вмикався мимовільно, лякаючи Еліну і Зою. Реакція жінок здавалася коту агресивною, тож він, захищаючись, нападав на них і дряпав. Про гроші Анатолію та Ніні розповів сам Василь. Він почувався все гірше і розумів, що більше не зможе заробляти. Він хотів позичити кошти, яких не вистачало на операцію Олесю у зведеного брата. Анатолій тоді вже жив із Ніною, хоча її чоловік Петро помер зовсім недавно. Тож пара після смерті Василя вирішила вкрасти його заощадження. Дочекавшись, доки Еліни не буде вдома, Ніна прийшла туди під виглядом клієнтки. Жінка мала намір запаморочити помічницю ворожки Зою з скополаміном, який був у свічці. Такий алкалоїд рослинного походження у невеликій кількості пригнічує волю та викликає легкі галюцинації. Попередньо сама Ніна прийняла антидот, тому на неї отрута не подіяла. Новий чоловік Ніни Анатолій був дуже схожий на свого брата Василя. Це він стояв під вікном, і саме його налякана Зоя прийняла у темряві за померлого коханого. Ніна ж удавала переляк і спеціально кинула у Анатолія статуетку кота. Після того, як Зоя втекла від так званого духа, Ніна і Анатолій обшукали будинок. Однак гроші, які Василь зібрав на операцію сину, не знайшли, адже сховок чоловік облаштував у гаражі. Тільки одне непонятно. Хто устроїв пожар і потоп? Все це підлаштовували Ніна і Анатолій. І камери вимикали теж вони. Вони гадали, що Еліна знає, де гроші, і у разі екстреної ситуації забере їх зі сховку. Це да вже ж Бог родственничка, а? Ну просто чудо не родственнички, не дай Бог таке в хаті тримати. Та й фіг з ними. Зате в мене яка хороша сім'я. Андрюш, давайте все ж таки вип'ємо по бокальчику. За мою доцю, красавицю. А яка в мене кумася замечательна, найкраща в світі. А внук який у мене богатир, сонечко. Мамочко, це ти в мене найкраща. Найкраща. Катя! Що там, Катя? Дося! Катя! Дося, сородненький, ну що ж таке, Дося? Ну, Катя, швидку. Катерину забрала швидка допомога. Кума Віри Іванівни Наталя залишилася із Сашком, а ми поїхали до лікарні. О, Катюня родненька, ти прийшла в себе. Катюша, як ти, доця? Нормально, мама.
Я розмовляв з лікарями, згідно з аналізами, погана печінка, але я впевнений, це лікується. Не лікується. Доця, що ти кажеш? Все лікується в житті. Все в цій житті лікується. Мама, я приїхала якраз насправді сказати, що мені з часом потрібна буде операція. Я ще поки тримаюся, як ти бачиш. Але ставатиме гірше і гірше. Яка операція? У мене гемохроматоз. Що це таке? Андрюша, що це за біда? Це важке ураження печінки з метаболічними розладами. Я давно лікувалася, я тишком їздила в Київ, ти не знала. Але все одно буде необхідна операція. І, мама, мені потрібна буде твоя допомога. Доця, ти не думай, все для тебе. Я квартиру продам. Я дом в селі теж продам. О, ні. Справа не в грошах, а в тому, що частину печінки мені можна пересадити тільки від близьких родичів мама. А в мене, крім тебе і крім Сашка, нікого рідного. Це може врятувати мені життя. Я не можу. Мамо, куди це? Мамо. Ірина Іванівна, операція врятує вашій доньці життя. Я не зможу. Що? Доця, я не зможу бути твоїм донором.